«Астрономія на Закарпатті». Саме з такою назвою з'явилася на світ книга науковця, кандидата фізико-математичних наук Степана Ігнатовича. Не один рік чоловік досліджував цю тему. Його на опрацювання упорядкувала внучка і днями представила видання. Розповідає про зародження і розвиток астрономічного напряму науки у державному вищому навчальному закладі Ужгородський національний університет і охоплює період із 1957 року до 1969 року. Книжка складена на основі листів, на основі протоколів, на основі журналів спостережень. У книзі викладені цікаві спостереження обласних науковців унікальної лабораторії космічних досліджень, що в Ужгороді. Її історія сягає з 1957 року, коли звідси велося спостереження за польотом першого штучного супутника Землі. Ця книга дійсно всьому колективу нашої лабораторії, тому що дійсно мало хто знає, як це все починалося і як це потім розвивалося. Варто додати, що книга «Астрономія на Закарпатті» – перше наукове дослідження такого типу. Ці фотографії, що тут є, і деякі прилади, як кажуть, які працювали, і, напевне, дотепер вони знаходяться, вони ще існують, і ми їх візуально, я їх бачу. Так що я дуже радий, що книга вийшла, що вона має, бо тому що це є історія від... Ще, я так думаю, бачу там про метеорити, звичайно, описано, бо в других роботах, крім того, що ви сказали, що Братійчук, нічого не видавалося. Видання побачило світ за сприянням управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю облдержадміністрації в межах реалізації програми підтримки творів місцевих авторів, популяризації закарпатської книги та сприяння книгорозповсюдженню.